Подивитись новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Олександра Дементьєва. Вечір добрий. Народні депутати на позачерговому засіданні парламенту проголосували за відставку трьох міністрів. Йдеться про міністра економіки, торгівлі та сільського господарства Ігоря Петрашка та міністра інфраструктури Владислава Криклія, а також міністра охорони здоров'я Максима Степанова. Нагадаю, Владислав Криклій обіймав посаду міністра з серпня 2019-го, а Ігор Петрашко з березня 2020-го. Обидва написали заяви про звільнення 14 травня поточного року. Ні геноциду. Інформаційну кампанію із таким гаслом підготували до 77-х роковин депортації кримсько-татарського народу. Сьогодні всі небайдужі зібралися на Соборній площі, аби вшанувати пам'ять депортованих людей. Моя колега Івана Герасимчук наразі перебуває на місці і готова розповісти про все більш детально. Іванко, вітаю, тобі слово. Вітаю студію. Нині от ми знаходимося на Соборній площі. Тут безліч людей зібралися, аби вшанувати пам'ять тих, кому не вдалося вижити у ці дні. Нині поруч зі мною Наталія Діїва, і хочу вам надати слово. Чому важливо пам'ятати про сьогоднішній день? Чому важливо згадувати його по всій Україні і в кожному куточку? Ну так, сьогодні 77 роковин геноциду кримсько-татарського народу. 18 травня о 3-й годині ранку в 1944 році 39 тисяч НКВДшників вилучали людей з домівок, за декілька хвилин їх відправляли вишелонами далеко в Узбекистан і так далі. Тобто було 183 тисячі кримсько-татарського народу знищено, вони померли від голоду, від хвороб. І багато ще можна казати про світову війну, але зараз у нас знов війна і знов знищують кримсько-татарський народ, тепер на окупованому Криму. І російській владі їм не до чого закони, які виносять там міжнародний суд ООН в Гаазі, постановив, що не треба тиснути на цей народ, не треба його репресувати, треба, щоб робив меджліс, щоб діти мали навчатися на кримсько-татарській мові, на українській мові. Але російська мова, Російська Федерація на це не звертає ніякої уваги. І геноцид кримсько-татарського народу, він знов проходить, і це, ну, дуже шкода. І ми маємо допомагати їм, ми маємо проводити там низку заходів політичного, соціального, культурного характеру, щоб підтримати цей народ. І ми, я, наприклад, як голова партії «Голос», ми зараз будемо відкривати кримський осередок в Одесі, для Одеської області, де кожен кримчанин, переселенець або кримський татарин може звернутися за допомогою, за підтримкою. Дякую, Наталія. Уже за кілька хвилин, ось бачите, триває остання підготовка. Тут зовсім незабаром запалять лампадки. Тут є і хор Збройних сил, і чимало нацгвардійців. Усі вони з прапорами України та прапорами кримсько-татарськими прапорами. Тут і школярі, і поліція. Ми спостерігатимемо за тим, що тут відбувається. І вже у випуску новин о 20:00 розповімо вам про цю акцію більш детально. Передаю тобі слово, Олександро. Дякую тобі за інформацію, Іванко. Я додам, кількість депортованих сягнула 238,5 тисяч осіб, а загинуло у перші роки 110 200 людей. Як живуть сучасні кримські татари в Україні і за чим сумують найбільше, дізнавались Айсель Мумінова. 1944 рік – переломна і трагічна дата в історії кримсько-татарського народу. Показово, що 46,2% від всіх висланих становили жінки та діти. Деякі з них так і не змогли повернутися на історичну батьківщину. Інші померли в нелюдських умовах під час перевезення в далекі країни. Так сталося в сім'ї у Сільветти Атауліної, відомої актриси театру маски-шоу і танцівниці фламенко. Її бабуся провела чоловіка на фронт, після чого почалось страшне. Под утро стучать сильно в двери, пришли НКВДшники и сказали, вот у вас есть вот такое-то время, собирайтесь. Вот. И всех наших, всего нашего народа загрузили в вагон общий, где возили скотов. И то, что бабушка успела там собрать платочек,
Но условий не было. Дети не выжили, они все погибли. И пока они ехали в Среднюю Азию, конечно же, их всех повыкидывали, да, с вагонов. Коли дідусь Сільвети повернувся з фронту, він був у розпачі. Адже від домівки, де жила сім'я, залишились лише руїни. Чоловік 4 роки шукав свою дружину і дітей. І так і знайшов – у Ташкенті. Сільвети виросла там, на чужині. Але, зізнається, від бабусі успадкувала найважливіше – велика жагуда життя, енергійність та силу духу. Тепер робить все, аби її донька знала історію родини та відчувала національну ідентичність. 18 травня для Атоулліної, як і для багатьох кримських татар, це шанс побачитись з земляками та віддати данину традиціям. На нашому заході робимо такий, знаєте, у нас мапа Криму є, і свічками ми її викладуємо і зажигаємо їх для того, щоб почтити пам'ять тих, кого з нами вже немає. І наприкінці кожного року, я дуже сподіваюся, що в майбутньому ми вже не будемо того робити, бо ми, як ті ластівки, повернемось додому і ми білих голубей відправляємо у небо, щоб вони повернулися додому. Проте щоденні обшуки, зникнення людей, затримання за простий допис у Фейсбуці – все це не минуле, а реалії сьогодення. Навіть через 77 років після депортації влада РФ готує кримським татарам складні випробування. Після окупації Криму у 2014-му Росія почала репресивну політику проти нелояльних. Репресії можуть бути за все, можуть бути навіть не за що. А тільки вони повинні бути постійно для них. Есть необходимость им проводить постоянно, потому что народ должен хотя бы первые 10-15 лет прожить в страхе, для того, чтобы убить свое эго, убить свое понимание, свои амбиции, свое стремление жить в демократическом государстве, в демократическом обществе. Вот это и есть причина всех этих, всего этого террора, геноциды. Також громада закликає усіх небайдужих приєднатися до цієї інформаційної кампанії та поширити одне із зображень на своїх сторінках в соціальних мережах. Плакати розробили у кримсько-татарському ресурсному центрі спільно з українським художником Андрієм Єрмоленком. Айсель Мамінова, Анастасія Крячко, Денис Ларко, 7 канал. Британський патрульний катер «Тренд» Королівських військово-морських сил зайшов уранці в Одеський порт. Через несприятливу погоду корабель прибув до Одеської гавані із запізненням на 1,5 години. Під час візиту на борту британця планують провести спільні з українськими військовими моряками тренування, а ще спільні навчання в морі типу «Пасекс». Зустріч британських військових моряків з представниками ЗМІ та візити місця на корабель не проводитимуть. Рекордний улов – 13 тонн контрабанди – виявили на іноземному теплоході прикордонники Одеського та Херсонського загонів у понеділок 17 травня. Гігантські обсяги товару – взуття, спортивні костюми, купальники, парфуми, автозапчастини та інші речі – намагались незаконно ввести під виглядом цементу на територію України. Контрабанда прибула іноземним судном через Миколаївський порт. Зверху теплохід справді був завантажений цементом, під яким ховали дорожчий товар. Заходи проводились під процесуальним керівництвом Миколаївської обласної прокуратури із залученням слідчих ДБР. Наразі тривають слідчі дії та встановлюється коло причетних до незаконної оборудки осіб. Також після проведення відповідних експертиз буде встановлена сума оцінки товару. Не потонути у нечистотах в затоці. Лише 20% відходів здатні відфільтрувати очисні споруди. Про це повідомив заступник начальника Держекоінспекції Одеської області Віталій Караулов. За його словами, прибережна зона курортного селища перебуває у скрутному екологічному стані. Каналізації там немає, а місцеві мешканці зливають 80% нечистот в лиман. У цьому сезоні будемо постійно моніторити, постійно інспектори будуть знаходитись у затоці, будуть вживати заходи, щоб ми усі знаємо, що автомобілі збирають нечистоти і зливають у лимани. На цих ділянках будуть інспектори моніторити стан. Проблема з утилізацією нечистот спостерігається і в Усатівській та Нерубайській об'єднаних територіальних громадах. Там місцеві мешканці зливають відходи у катакомби. Це мешканці, які, на жаль, не зробили
цивілізовані такі септики для вивозу каналізаційних стоків, а просто зробили скважини в наші катакомби і, на жаль, зливають свої відходи в катакомби. Це також дуже велика проблема. І від цього забруднюється Хаджибейський лиман і Чорне море. Річниця обвалення 18 травня минулого року на Торговій зруйнувався старовинний будинок. Лише дивом тоді ніхто не постраждав. Без квартир залишилося 39 людей. Як вони живуть через рік після обвалення, дізнавалася Ксенія Сітінська. Вот здесь сейчас мне электрику проводят. Толенька, мы немножко побеспокоим тебя. Вот. Здесь вот. Заходи. Здесь уже стены зашпаклевали под обои. Надо только обои клеить. Ну и там с полом разобраться тоже надо. У нову квартиру Світлана Михайлівна переїхала у листопаді минулого року. Ремонт триває донині. Гроші збирає по крихтах, частково допомагають знайомі й друзі. 47 років жінка зі своєю родиною прожила у центрі міста на Торговій, а торік, 18 травня, залишилася без квартири внаслідок обвалення. Це було 4:30 вечора, я все це прекрасно пам'ятаю. І коли будинок сильно затріщав, мой сын выскочил из своей комнаты, взял меня за руку и буквально вот вытащил в коридор. Мы даже не успели выскочить на лестницу в парадное. Мы только успели выскочить в коридор, и здесь на наших глазах вот это вот все рушится. То есть мы бы спаслись буквально в последнюю секунду. Дивом тоді ніхто не постраждав. Люди встигли повибігати на вулицю за лічені секунди, Світлана Михайлівна каже. Дім почав руйнуватися ще задовго, коли поруч стартували будівельні роботи. Жителі не один раз скаржилися на численні тріщини, та ніхто на це уваги не звертав. Після обвалення людей відселили у готелі, потім в орендовані квартири. За все платив забудовник, який і є ймовірним винуватцем обвалення. За деякий час він відшкодував збитки за зруйновані житлові площі по $1000 за квадратний метр. Та вартість втраченого майна постраждалим ніхто не компенсував. Наприклад, у Світлани Михайлівни після обвалення не лишилося нічого. За її підрахунками, вона втратила майна щонайменше на $10000. Крім того, жінка недоотримала 4,5 тисячі доларів на різниці курсу. Рухнула туалет, ванна, кухня і кімната повністю. У нас велика бібліотека була, ми навіть половину не змогли спасти. У нас більше 3000 екземплярів була бібліотека. Вот. Там холодильник, і газ-плита, бойлер, стиральна машина, ну все пропало. А у сина кімната взагалі рухнула. Понимаете, в 74 роки починати з нуля дуже непросто. Ірині Олександрівні з переїздом та ремонтом теж ніхто не допоміг. Вона просила грошей у міста, але жінці сказали оббігати купу інстанцій та зібрати безліч довідок. У свої 80 років вона цього зробити не може. Кладовка, вся кухня, холодильник, мікроволновка, бойлер, все ісчезло в один момент. Через обвалення без житла загалом лишилось 39 людей. Тепер місце руйнації на Торговій огороджене високим парканом. Що робитимуть, досі не зрозуміло. У мерії наполягають, хмарочосів там не буде. Мерія настаює на цьому, і ми говоримо об этом з інвесторами, застройщиками, що висотного будівництва на місці будівельної площадки не предусматривається. По архитектурному і плану, і по перспективі будівництва в цьому місті. А вже за декілька днів після обвалення на Торговій черговий дім зруйнувався на Середньофонтанській. Згодом впали ще декілька будинків. Ксенія Сітінська, Анастасія Крячко, 7 канал. Провал на асфальті утворився на вулиці Говорова поблизу Європейського ліцею. Ця ділянка є аварійною вже тривалий час. З кожним дощем провалля лише глибшає. Напередодні у мерії пояснювали, що все сталося через колектор, який пролягає на глибині 6,5 метрів під асфальтом. Та коли все мають залатати, невідомо. Скандал
Зал в Одеській Кірсі, духовному центрі лютеранської церкви в Україні. Ще у 2018 році синод призначив нового всеукраїнського єпископа. Все тому, що колишній нібито крав гроші та узурпував владу. Проте, за словами лютеран, нинішній єпископ – самозванець, а синод ніколи не голосував за його кандидатуру. У ситуації розбирався Владислав Євжецьких. Цей священник вже другий день голодує під будівлею Одеської кірхи. Каже, все тому, що нове керівництво Лютеранської церкви України призначили незаконно. Адже Держслужба з етнополітики та релігії зареєструвала їхні кандидатури нібито з підробленим підписом та початкою. Відповідні зміни внесли до уставу церкви через Міністерство культури України. Преступна група Олександр Груз і Павел Шварц, вони уволені в своє время, пастора і лишені сана. Вони зараз проводять рейдерську атаку на церкву. Як може цей держреєстратор робити такі дії? Скільки це коштує, скажіть мені, будь ласка. Член президії Синоду Лютеранської церкви України запевняє, нових керівників не призначали. Навпаки, голосували за позбавлення їх духовного сану ще у 2015 році. За словами пастирів, священників звільнили через крадіжку майна церкви. Ми ніколи не обирали єпископом пана Шварца. Ми не знаємо, хто його обирав, хто його, ну, взагалі. Наша громада, ну, в цих темних справах ніколи не була задіяна. У мене вопрос такой к Павлу Шварцу. Скільки стоїть зараз стати єпископом? Проте нове керівництво, яке нібито призначив синод у 2018 році, запевняє, минулий керівник Української лютеранської церкви узурпував владу. На додачу, вкрав близько півмільйона гривень, саме тому і відсторонили. Після багатьох років судової юридичної боротьби, після того, як нам вдалося об'єднати більшість громад і більшість якби служителів, ми починаємо функціонувати знову як церква. Ми вже функціонуємо так декілька років, але буквально на минулій неділі ми тільки війшли якби державний реєстр вже як керівник церковного управління. Припинені будь-які контракти з іноземними служителями, які були в Україні, з українськими пасторами, було багато звільнено людей. Розпочати роботи поки не мають змоги, адже лютерани подали скаргу до Міністерства юстиції, у Печерський суд Києва на держреєстратора і написали заяву до поліції. Пастор Андрій каже, голодуватиме доти, доки не ухвалять законне рішення. Владислав Євжецьких, Олексій Філіпов, 7 канал. Міжнародний день музеїв відзначають 18 травня. Багато закладів безкоштовно відчинять свої двері та працюють усю ніч. Цього року через пандемію до традиційної акції долучаються не всі. Втім, чимало музеїв запрошують на безкоштовні огляди. У літературному музеї та його філіях, музеях Паустовського та Пушкіна, для відвідувачів підготували екскурсії, квести та навіть призи. Подробиці далі у сюжеті. Ось це ескіз госпітального судна «Португаль», на якому мріяв працювати майбутній письменник Костянтин Паустовський. Та не судилося. Саме про цей пароплав та його значення для Паустовського вирішили розповісти відвідувачам одноіменного музею. Він тут познайомився з чоловіком, якому признався, що мріяв стати моряком. І він йому каже, та ти можеш перейти на... на шпиталь морський. Той чоловік по фамілії Липагун, він таки, да, познайомив його з працівниками цього госпіталю. І керівник того госпіталю згодився взяти Паустовського. Але не судьба була, бо коли Паустовський прийшов, то той корабель, він називався «Португаль». Вони отримали... Треба було їм раніше зняти з якоря і піти. Тетяна Рибнікова додала, завдяки тому, що Паустовський не потрапив на госпітальне судно, він все-таки став письменником. К щастю для нас з вами, мечта стати писателем победила. Тому що він думав, моряком або писателем стати, путешествувати мечтав. Послухати історії життя Костянтина Паустовського прийшов і другокласник Матвій. Хлопчик зізнається, аби більше дізнатися про письменника, довелося пропустити уроки. Мене бабушка спеціально оторвала зі второго уроку, і ми швидко побіжали, щоб не опоздати, щоб нічого не пропустити. Подобалася сама історія Паустовського, дуже тяжела.
моментами. Мне понравился сам музей, очень красивый, очень имеющий в себе что рассказать. А от літературному музеї, що на Ланжеронівській 2, для відвідувачів підготували спеціальний квест. Кожен охочий міг на вході отримати аркуші з 11 питаннями, відповіді на які заховані в експозиції. Наш музей підготував літературний квест, питання якого пов'язані із хворобами, із карантинами, в яких перебували письменники, як відомо, Микола Гоголь перебував у карантині, багато інших. Хто дасть відповіді правильні на всі запитання, також отримує подарунки. На безкоштовній екскурсії працівники музею розповіли про історію Одеси крізь призму літератури. Звісно, Одеса зв'язана із розвитком української літератури. И прежде всего с Иваном Ночевым Лавицким, классиком украинской литературы. Но Иван Ночевый Лавицкий – автор многих произведений, и он автор первого описания Одессы на украинском языке, литературного, в повести «Над Черным морем». Такий музейний марафон вирішили провести, щоб підвищити інтерес людей до закладів культури. Особливо це важливо в час пандемії. Одеса перебувала в червоній зоні, музеї та інші культурні інституції були зачинені, і ми відчуваємо такий голод або спрагу духовну, інтелектуальну, культурну. Тобто нам здається, що музей – це завжди простір діалогу із відвідувачем. В теперішній час просто люди заклопотані своїми проблемами і проблемами країни. І це відійшло на друге місце. Ну, я думаю, що культура завжди повинна бути на першому. На завершення для відвідувачів підготували екскурсію садом скульптур «Просто неба». Юлія Лобурак, Денис Ларко, 7 канал. Ну, таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-32-20. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш 7 телеканал.